повністю закінчила роботу та передала бюлетені до архіву Смілянська ТВК. 18 листопада мішки, що зберігались у опечатаному приміщенні великого залу будинку рад, перенесли у вантажівку. Контролювали здачу бюлетенів до архівної установи поліцейські. На кожен із мішків був наклеєний перелік вміщений у ньому документації. Весь опис отриманого здійснювала архіваріус. Загалом у Смілі опрацювало 37 дільничих виборчих комісій. З моменту прийняття від них бюлетенів та протоколів після дня голосування до сьогодні всі вони знаходились на зберіганні Смілянської ТВК. Тепер, коли всі дії щодо встановлення результатів завершені, виборча документація буде знаходитись у місцевій архівній установі. Там вона буде зберігатися 5 років. Цей термін відраховується від дня офіційного оголошення результатів. Здаємо в архів, городський архів, документацію виборні, протоколи, все було, що запечатано в мішки. Архіваріус приймало у нас, наклейки всі є, в чому все правильно. І їдемо в супроводженні міліції, як полагається по закону, все це супроводжуємо. Зараз вигрузимо архів, і одна стадія у нас здачі в архів кінчається. Потім ми будемо здавати, що у нас залишиться нашу виборну документацію, яка у нас хранилася в кабінеті, в серверній, ми теж будемо упаковувати і теж будемо здавати в архів.